Емігрант із Одеси Натан Шварц усе життя лагодив чуже взуття і терпляче відкладав гроші. Йому знадобилося 50 років для того, щоб відкрити власний бізнес. Сьогодні продукція фірми Timberland відома в усьому світі. Спочатку Натан на своїй фабриці шив звичайнісінькі черевики та мріяв створити ідеальні. 10 років у Шварца та його синів було витрачено на те, аби створити практичне водонепроникне взуття. Щоправда, воно було незвичайного жовтого кольору. Творці так захопилися проблемою водонепроникності, що зовсім забули про колір шкіри. Хай там що, але саме такого кольору черевики Timberland є експонатом Лондонського музею дизайну. Головний секрет, щоб вирватися вперед, це почати справу.